Тетяна Єремєєва – відома лікар-офтальмолог, головний лікар Центру хірургії ока професора Загурського. І хоча була дружиною одного з найзаможніших українців, роботи не полишала ніколи. А після трагічної смерті чоловіка на її утриманні залишилося обоє їхніх дітей. Щойно Тетяна почала оговтуватись від горя, як дізналася, що їхні діти можуть бути власниками бізнес-імперії, яку четверть століття будував її чоловік, лише формально, тобто на папері і не більше. Бо усі свої бізнес-активи Ігор Єремєєв нібито за рік до смерті передав у володіння офшорного трансту, власниками якого є Сергій Лагур та Степан Івахів. Чи можна уявити таке, що Ігор Єремєєв за рік до смерті сам зрікся свого майна і подарував його не дітям, ні матері, ні дружині, а бізнес-партнерам? Ну, мені взагалі дуже дивна позиція. Я чула, що Степан Петрович говорив, що він абсолютно все гарно поступив з спадкоємцями і все гаразд. Не розумію, які цілі переслідував Степан Петрович. Йому вірно, щоб гарно виглядати в обличчях своїх виборців. Але насправді ми знаємо саме з дітьми справжню ситуацію, справжню ціну цим словам. Насправді, відразу після того, як сталася ця трагедія, і відразу після похорону ми побачили, що і документи забиралися в нас з нашого будинку, і сейфи скривались. І після похорон відразу було забрано свідоцтво, і на моє прохання віддати, повернути його, нам було відмовлено. Ви казали, що процес відбирання майна якраз у рідні почався ще тоді, коли Ігор Миронович ще був живий, ще він був у лікарні. Так, всі події саме з документами, з вилученням документів з офісів і з будинку, забиранням комп'ютерів, особистої техніки, телефонів, саме припало на момент, коли ми знаходилися за кордоном на лікуванні. Тобто в офісі, в самому офісі були забрані вскриті сейфи без нашої участі. В нас з будинку були забрані саме з документами. І саме в нашому будинку з документами була забрана його сумка і всі інші речі. Історія зі свідоцтвом про смерть. Я знаю, що ви не могли його пред'явити нотаріусу, тому що вас його просто забрали. Розкажіть, як це все відбувалося. Справа в тому, що свідоцтво про смерть можуть видати тільки дружині. Я його отримала в Швейцарії, але при перевозці тіла, відповідно, Степан Петрович скористувався ситуацією і сказав, що він забере це свідоцтво для оформлення на похоронах, які потрібні будуть речі. Відповідно, я його віддала. І коли після похорон я попросила його повернути мені його назад, так як без свідоцтва я і не можу подати до нотаріуса на відкриття спадкової справи, я не можу їздити з малолітньою дитиною за кордон, мені воно потрібне. Я попросила відразу мені його повернути, він сказав, що він мені не поверне його. Тому що вони хотіли, саме тоді починали всі ці справи з майном, і вони хотіли саме відкрити спадкову справу в підконтрольного їм нотаріуса. Так як згідно цивільного кодексу спадкоємцями першої черги, є чотири в нас людини, наші ситуації, це чотири людини, це я, мої двоє дітей і мама, 85-літня, відповідно, подати до нотаріуса на відкриття спадкової справи мають право один з першої черги. Вони скористалися нерозумінням ситуації старшої людини, нерозумінням, що робить вона, скористалися ситуацією з мамою і відкрили спадкову справу. Тобто, хто тепер буде отримувати спадок Ігоря Єремєєва? Вони нам дали на підпис документ, який з юридичної точки зору є абсолютно неправомірний. З серпня 2016 будь-які фінансові допомоги мені, дітям і всім завершилися повністю. Той спадок, який був у реєстрі, це невелике майно. Звичайно, всі спадкоємці четвертої лінії його отримали. Але той спадок, який належить саме активам та інше, ми отримати не можемо. Тому що для цього нам треба нотаріусу надати документи. Ми взагалі у Верховній Раді намагалися просунути такий закон, що акціонери у бізнесі між собою, якщо партнер помирає, якби ділять між собою його спадок. Скажіть, будь ласка, чи не думаєте, що це, можливо, пов'язано зі смертю вашого чоловіка, що це закон був якраз під цю ситуацію придуманий?
Так, законопроект під номером 4 і 3/6 якраз і був на розгляді в першому читанні, а до другого читання там з'явилася цікава 25 стаття, де дійсно, коли спадкоємці не звертаються до інших учасників товариства, то вони мають право без його згоди, без будь-якої виключити цього учасника з товариства, відповідно позбавити його майна. В принципі, ця стаття і цей законопроект, він повністю інтерпретує на свій розгляд Цивільний кодекс. І мені здається, і по моїй інформації, саме ініціаторами цієї 25 статті були депутати з фракції «Воля народу». Колись обидві родини навіть планували жити в одному великому будинку, який спільно будували у передмісті. Однак після трагічної смерті Ігоря Єремєєва місце для його вдови та двох дітей під дахом цього будинку вже не виявилося. В селі Струмівка там є спільний будинок, який будується вже понад 10 років разом з Степаном Івахівим. В принципі, всі ремонтні роботи вже доходили до завершення, залишилися невеликі там роботи, але трагічні так обставини сталися, і після смерті вже ми там не проживаємо і ми доступу до нього маємо. Справа в тому, щоб його завершувати, потрібні фінанси. Ну, якщо їхня взагалі махінація вся в цьому, це обмежити повністю в нас фінансах. Тоді ви не зможете чинити опір, ви не зможете подавати в суд, ви не зможете ви без фінансів нічого не зможете зробити. На мою думку, що ці гучні промови під спалахи цих фотокамер і там записи диктофонів великої кількості журналістів, як ми потім помітили, це всього на всього була така імпровізована гра. Бо насправді, якщо ви насправді відноситесь і цінуєте його пам'ять, то в першу чергу треба подивитися в очі тим дітям, в жилах яких тече його кров, їхнього друга. Якщо ви зневажливо відноситеся до сім'ї і до його дітей, то говорити про що ви продовжуєте якісь справи, це аморально, з моєї точки зору. Я багато разів зверталася за допомогою підтримати його клуб, його коней, яких залишилося, 20 коней. Його були великі плани. Ми писали листи офіційні, ми просили. Ніякої взагалі реакції немає, вони не підтримують і абсолютно не допомагають. Тепер жінка намагається добитися справедливості, бо впевнена, що її чоловік не міг відмовитися від своїх бізнес-напрацювань добровільно. Тим паче не вірить, що здарував усі плоди своєї праці партнерам, а не сину і доньці, яких любив понад життя. До слова, жодних документів, які вказують на це за підписом Ігоря Єремєєва, немає. Взагалі це досить така цікава юридична саме структура, це як траст. Вона абсолютно не розповсюджена у нас в Україні, система трастів, більше розповсюджена за кордоном. Це коли створюється така юридична траст, де якби номінальними бенефіціарами є, можуть бути якісь там спадкоємцями, да? Але насправді управління, продаж, там всі вигоди з цих акції отримують саме і розподіляють саме трасті або протектор під керівництвом протектора. Після похорон, коли ми побачили, що нам і свідоцтво не віддали, але в нас було декілька зустрічей, де нас завіряли, звичайно, ми готуємося до підписання з новими спадкоємцями акціонерних угод. Ми, звичайно, все розглянемо, ми навіть дивилися, як ми можемо, на яких умовах. Ми з моїми юристами радилися. Але як сьогодні ми це розуміємо, це просто вони вичікували час для підготовки цього юридичного документу. При аналізі трастового документа ми стикнулися з тим, до речі, що в Україні досить мало є юристів, які компетентно і можуть оцінити, тому що це все ж таки практика більше закордонна. Ми змінили велику кількість юристів і проконсультувалися за кордонами, і по тому, як був складений документ, зрозуміло, що він складений з помилками, з великими упущеннями, і він з помилками, з великими упущеннями був складений. В результаті
все майно передається в траст, і управляючим назначається Сергій Лагур, а протектором Степан Івахів. Дуже великі в нас сумнів, що чоловік все своє майно, все, чим володів, передає своїм друзям. Це абсолютна нісенітниця. Ми, звичайно, відразу сумнівалися в його існуванні, тому що, як мінімум, ми би про це знали. І ну, він складений таким чином, що однозначно помітно, що він є підроблений. Вони зробили це, що він якби 2014 року. А справа в тому, що ми до цього часу, вже понад 2 роки, не можемо отримати оригінальний траст. І оригінальний документ для проведення відповідної експертизи. Нам цей документ не був наданий, і оригінальний документ ми не отримали. За рік до смерті не зробили. Це нелогічно, тому що людина тоді не користується. Якщо вона все передала вже друзям, вона не повинна з 2014 або 2015 користуватися цим майном. Вона ж користувався. Сам нардеп Степан Івахів зарікається, що віддав усе належне майно спадкоємцям Ігоря Єремєєва. Люба людина, яка саме менше обізнана, знає, що достатньо зайти на єдиний державний реєстр, в якому буде побачити, що співвласниками чи власниками, правонаступниками власності Ігоря Мироновича являються його діти. І цього достатньо. І хватить читати інтернет. Достатньо зайти і подивитися. Між тим, чогось не розповідає ані про офшорний транс, який насправді володіє усією бізнес-імперією, яку збудував покійний нардеп, ані про те, що його спадкоємці фактично лишилися ні з чим. Не хвалиться і тим, що його часто запрошують до Шевченківського відділу поліції у кримінальному провадженні за підозрою у шахрайстві, куди він щораз намагається пред'явити якісь причини, аби не прийти. Обов'язково треба дати належну правову оцінку саме цій юридичній ситуації, тому що якщо не буде, в принципі, надана оцінка, не будуть правоохоронні органи, дійсно не звернуть на це увагу належним чином, то це буде такий прецедент, коли кожний може позбавляти своїх партнерів майна. А відповідно, коли перемовини всі завершилися, ми побачили повну їхню безперспективність, ми звернулися з заявою в правоохоронні органи. По моїй заяві зареєстровані кримінальні справи, мене визнано потерпілою. Відповідно, до цього часу тривають слідчі дії. Але саме відповідачі, саме Степан Івахів, Сергій Лагур, юристи компанії, які приймали участь в створенні цього документу підробленого, вони не з'являються на подачу своїх показів під різними приводами. А більше того, Степан Івахів, користуючись своїм положенням як народного депутата, впливає на слідство. І з наших даних вони планують закрити це кримінальне провадження. Це мошенничество організованої групи осіб. Тобто вони під різними приводами постійно переносять свої дачі своїх показів. Це вже триває 8 місяців. З юридичної точки зору є таке ще поняття як примусового приводу. Тобто ми зараз займаємося примусовим приводом їх для дачі показань. Ми ж обіцяємо вам, що будемо слідкувати за перебігом подій у справі про спадок Ігоря Єремєєва. Між тим, останнім часом спостерігаємо цікаву тенденцію у медіасфері. Степан Івахів обростає журналістами і підконтрольними ЗМІ, які на випередки оспівують доброчесність свого мецената. А нещодавно навіть запустив новий телеканал, де пропонують по 50 тисяч зарплати працівникам. Зважаючи на те, що такої нечуваної щедрості раніше за нардепом не спостерігалося, то можна припустити, що так би мовити, гуляє Степан Івахів на чужі гроші. Може, навіть на ті, що відібрав у вдови та дітей Єремєєва. Як кажуть, не своє, не шкода.